Ділова атмосфера, партійні банери і фотографії із життя міської та обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Це перше, що помічаєш, коли заходиш до офісу. Міський офіс відкрита для більш конструктивного спілкування між громадою міста та політичною партією «Удар» Віталія Кличка. Тільки разом, об'єднавшись, ми можемо змінити наше місто, наші країни в кращу сторону. Нарешті відкрили ми міський офіс політичної партії «Удар», і я цьому дуже радий. Нарешті в нас з'явилась команда, яка взяла на себе відповідальність за те, що робиться у нашому рідному місті. І я сподіваюся, що ця команда в оновленому складі, в оновленому офісі зможе зробити те, що перед нами ставить як завдання політична партія «Удар». А ось і перший відвідувач Олександр Шевчук до партії «Удар» Віталія Кличка вирішив вступити не випадково. Я вважаю, що настав час змін. Потрібно покращити рівень нашого життя. Потрібно проводити реформи. Я вважаю, що політична партія «Удар» зможе це все провести. Як молода, перспективна людина, вважаю, що я здатний теж допомогти їм у цьому. До офісу міської організації партії «Удар» Віталія Кличка житомиряни запрошуються для вирішення суспільно важливих проблем обласного центру та особистих питань, а також щодо вступу до лав партії.